Сергій Пороскотень, Буржанського району, мисливсько-рибальський клуб «Ярик» обмежує місцевим вільний доступ до лісу. Крім цього, незаконно забудовують територію. Там вже поза проєктом звели вертолітні майданчики та озера. Місцеві за допомогою звернулися до народного депутата Ольги Василевської-Смаглюк. Щодо діяльності товариства розпочалися слідчі дії. Біля мисливського клубу «Ярик» буде проходити перше – це слідча дія, огляд саме мисливських угідь на предмет того, що на захоплених земельних ділянках було здійснено самовільне самочинне будівництво. А друге – це буде обстеження, проводитись саме розміщення вольєру і те, що в вольєрі знаходяться незаконно вертолітні майданчики, озера і збудовані приватні будиночки. Знімальна група «Погляду» неодноразово піднімала цю проблему. Їздила на огляд вольєру та забудованої території разом з помічником народного депутата Ольги Василевської-Смаглюк та представниками товариства «Ярик». Хоча журналістам тоді не надто зраділи. Не замикаю. А як місцеві жителі будуть заходити? Ви ж сказали, що випускаєте. Пускаємо. Я не замикаю. А як вони до вас будуть звертатися, наприклад, заходити? Ви казали, що тут повинен бути номер телефону. Де він? Дивіться, якщо у нас люди були чемні, якщо вони отут достали номер телефону і кинули його просто під сосну. А хто його туди перемістив? Наші громадяни. Пізніше, 10 листопада, в Державному агентстві лісових ресурсів разом з зацікавленими сторонами, представниками правоохоронних органів, прокуратури, місцевої влади провели нараду за круглим столом, аби дати вільний доступ жителям Пороскотеня на територію вольєру та вирішити ситуацію з самовільним захопленням ділянки. Тому ці всі обставини мають бути досліджені, на них має бути надана правова оцінка і прийняти відповідне рішення уповноваженими органами. Зараз вже з усіма сторонами правоохоронні органи проводять огляд незаконно забудованої території та зведеного вертолітного майданчику мисливсько-рибальським клубом «Ярик». Ці будиночки, які на сьогоднішній день територія лісгоспу, будуть чи пустять, чи не пустять, будемо дивитися. А також обстежують вольєр, до якого товариство «Ярик» не пускає місцевих жителів. У нас була нарада в Державному агентстві лісових ресурсів. Було піднято ряд питань стосовно вільного доступу населення до території вольєра, який тут побудований, трошки більше 500 гектарів. От ми зараз будемо всі проходити туди на територію і дивитися. Будемо дивитися ці ворота, які зробили, щоб люди могли ходити сюди по ягоди, по гриби. Наша знімальна група, помічник народного депутата та представники громадськості 2 години чекали на проведення слідчих дій. Врешті усі зібралися. В нас є ухвала Києво-Святошинського районного суду, ухвала на слід 04.11.2021. Проте запаркан, де проводитимуть слідчі дії, пустили далеко не всіх. Так, у ході огляду товариство «Ярик» не надало жодних правоустановчих документів на капітальні споруди, які розташовані за парканом. Наразі прокуратура разом з запитом буде встановлювати усі деталі. Карина Обухова, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».